свого народження єпископ Ужгородський і Закарпатський Православної Церкви України Варсонофій очолив святкову божественну літургію Свято-Троїцько-Михайлівському храмі міста Берегово. Сьогодні приємний такий день. Господь дав мені можливість сьогодні молитовно відзначити свій день народження. В першу чергу, як монах, звичайно, я його відзначаю в колі нашого духовенства, молитовному колі, тому що це ще одна можливість подякувати Творцеві за ті дні прожиті, вже за ті дні, які ще грядуть, і попросити його за щедрість і благополуччя для нашого Закарпатського краю, для нашої України, ось для перемоги нашого воїнства. Аби привітати та помолитися за єпископа, на святковій літургії зібралося духовенство Закарпатської єпархії Української Православної Церкви. Крім того, такі от соборні богослужіння є досить добрі для мене. Чому? Тому що ми зустрічаємося з усім нашим духовенством. Тобто ми показуємо кожному, що між нами є єдність, між нами є любов, між нами є Христос. Ось така єдність має бути між усіма для того, аби запанував кругом мир. А мир – це найголовніше, що нам дає Бог. Під час богослужіння духовенство та всі присутні молилися за мир в Україні, а також за всіх військовослужбовців, хто загинув під час оборони нашої держави. Кожному з вас я хочу принести подяку за ці труди, які ви покладаєте. І власне, те, що сьогодні сказав отець Михаїл, про те, що я є в сотні добрих людей Срібного краю, це тільки є наша спільна заслуга. Не моя особиста, а вас усіх. Я вдячний вам за те, що ви є, я вдячний за те, що ви щоразу приносите за божественну літургію до Творця молитви за мене, за молитви за нашу предстоятельну блаженнішу митрополита Київської всі України Епіфанія. Привітати єпископа Ужгородського і Закарпатського прийшли і представники влади. Сьогодні ми від імені обласної військової адміністрації і керівництва краю прийшли привітати владику із його днем народження. Хочеться принагідно сказати, що в краї функціонує близько ста громад помісної церкви. Це величезна заслуга і владики Варсонофія як представника церкви в нашому краї. Ми бачимо, авторитет церкви зростає, створюються нові громади, здійснюється богослужіння у військових частинах, капеланську службу несуть священники. На завершення правлячий архієрей подякував усім присутнім, що молитовно розділили з ним радість свята.